бросать сюда. Все позакрывали, все здесь с травмами. За що я не бачив? Там ход є. Де? Точно через дирку лазив? Чим не? Не це. Затопило все. И с вами блогер Павел Чепурко. Дот. Ну, конечно. Ну да, туда затоплено. Даже не добывая, да? Не добывая. Тебя добывая. Прикольно було, весело і прикольно залізти під землю в штольню. Ти ж там обвал десь. Десь я обвал. Трубки. Видишь? Ну да, дов, велика.
Мы заблукались, что делать? Help! Help! Трубочки. Ага, тут уже все растишь. Мне казалось, тут меньше этих комнат. Погодимся в комнатке? Ага. Выход то один, неинтересно. Вот если по кругу, ну отсюда труба. А тут не можно выйти? Заборонено. Можно. Типа, там... Сейчас дойдем, там де велика комната. Тут щось горіло. Ух ты. Нічого себе. От. Тут прям лежанка вже зроблена. Угу. Да. Та там же щоб це там обвалилося, да? Чи ні? Ух ти! Іще одна, ще. Вперед. Рельса. Стол для засідань. Чіпси люкс ультра. Ультрас. Ти хотів паску брати? А це ми просто попробуємо. Да. Совершенно верно. Слухай, це ж не стіл сюди загуляли, це ж треба було дошки попробувати. Да. Ну, естественно. Молодці, хоч поубирали. Син психа, 15. А? 24 спятил нам. Ролевая игра. 15. 4 плюс заражен он. Тебе подождать, да? Я уже и позабывал все ходы. Конец. Интересный. Квадратный конец. Так там корень должен быть квадратный. Ну вот все, знаешь, игры. О, тут даже поворачивай. О, тут уже присыпало. Присыпало. Пуск на ще один нижній етаж. А це, да. Та ще тоді був завалений. Просто засипнув. А тут падали. Виліз на верхній етаж в першій часті, в початку відео. Це воно веде наверх, той завалений. Да. Стрілочка навіть є. Акуратно. Не падаємо. Проходимо. Или ти фоткаєш? Речка Поймы. Ирпень в Белгородке. А там горенечки. Поймы, тут мобильный завод. Конечно. Цивилизация. Анька пулеметчица, да? Да. Подавайте патроны. Патроны кончились. Что делать? Голыми руками брать? Штыкнул. Штык. Ух ты, блин. Штикнув. Ага. Серйозно? Ні, ногою зацепився.
Ми звідти питаємо? Світ в кінці тунеля. Акуратно. Ага. Да? Тут выход один. Ты что? А капелька намалила на это место, типа писать? Не знаю. Типа писать там? Ого, блогер, кто ж таки в прямом эфире, каже. Це тут завали. Залиш тут трупик пакетів. І ніхто ж отробить не буде. Правильно. Рева. Все. Завалилося тут. Откопали вони чуть-чуть. Дерева поросли. Тут аккуратно, бо, блін, може нахер не присипати. Ух ти, йомай. Ніхера собі, откопали. Щас я б. Арухуй. Ролевая игра. Ой, мы заблудились. Заблудились. Троещину в метро поехала? Да. Нифига себе. Проектировщики ошиблись чуть-чуть. Да, це ж ми там були в цьому. А, да, все, дякую. Чікс. Ми поїдемо той до там, де собака минулого разу була. Та хоч сьогодні. Круче, це нормально. І ось проводку, що ли, прокладували для роботи, може, якоїсь. І ще одну комнатку. Не засняту нашли. Що таке? Та тут цілий бар. Ну я ж вже електрика. Молодці. Деревом пахне. Жизнью. Круто, столик, цілий бар. Лежаки. Тут скоро жити можна буде. Рейнджев. Тут ми пішли туди до ліжаків, а потім туди, да. А сюди виход. Все одно мені вже як рідно. Сюди нема, блін.